Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 114 тисяч 130 осіб ліквідовано. Танків – 3098, бойових броньованих машин – 6167, артилерійських систем – 2086, РСЗВ – 437, засоби ППО – 218, літаків – 286 одиниць, гелікоптерів – 276, автомобільної техніки та автоцистерн – 4833, кораблі та катери – 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1865, крилаті ракети – 723, спеціальна техніка – 184. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!